Донецька область вперше долучилася до соціального проєкту «Всеукраїнський правовий диктант», який проходить вдруге. Студенти Донбаського інституту техніки і менеджменту та викладачі перевіряли свою правову обізнаність. Організатор такої акції – Головне управління юстиції. Це унікальна соціальна акція «Всеукраїнський правовий диктант». Це правовий проєкт, який націлений на підвищення рівня обізнаності громадян України. Диктант проходив у форматі тестових завдань. Учасники отримали 50 питань на правову тематику за 5 важливими для кожного громадянина темами. Сфера фінансів, безпеки, здоров'я, а також соціальна сфера. Питання, допустимо, право дорожнього руху, питання написання заяв, термінів заяв, строків дотримання заяв, питання охорони здоров'я, як ми можемо звернутися до лікаря, який безоплатно, платно. Учасники акції кажуть, правова обізнаність потрібна кожному, зокрема, знання наступних законів. Перше – це головний закон України – це Конституція, а там вже, ну, я не знаю, кожен чоловік вибирає вже свою спеціалізацію. Мабуть, знання своїх прав в сфері потреблення потребителя, як потребителя, і як знання Конституції, в яких дуже багато описано. Елементарно – це Конституція. Вот это как себя вести, когда вас останавливают патрульная полиция. Крім того, правовий диктант писали у Краматорському центрі зайнятості, а також у Маріупольському державному університеті. Кожен, хто долучився до акції, отримає на особисту електронну пошту картку правового здоров'я та сертифікат учасника заходу. За підсумками проєкту будуть сформовані пропозиції для державних органів для підвищення правової грамотності населення.